Привіт, мене звуть Сергій Кейн, ви дивитесь Кома Клаб. Раз на місяць ми показуємо вам виступи нових українських гуртів та збираємо цікавих людей для серйозних розмов на музичні теми. Сьогодні говоримо про фестивалі в Україні. Отже, сьогодні у нас у гостях представники трьох чудових українських фестивалів. Усі дуже різні, усі дуже колоритні. Це Олександр Коваленко, представник фестивалю «Країна мрій». Доброго дня. Це Кирило Млінаріч, представник фестивалю «Коктебель Джаз Фестивал». Так. І це Марія Берлінська, представник фестивалю «Республіка» у Кам'янець-Подільському. Доброго дня. Отже, розпочнемо з вас, Олександр. Я знаю, що цього року ви переїжджаєте в Пирогово, і це, в принципі, більша локація. Чи означає це, що фестиваль розширюється, і що буде масштабніша програма цього року? Звичайно. Цього року ми змінили майданчик, переїхали в Пирогово. Це наслідок декількох моментів. По-перше, в нас дійсно, ми минулому році значно розширились, і в нас була проблема з паркуванням, була проблема з потоковою спроможністю вхідної групи, тому ми змінили майданчик. Також були проблеми і в плані організаційної узгодження самого майданчику. Фестиваль дійсно розширюється. Цього року ми дещо переформатували, хоча основна концепція в нас залишилась минулорічна, вона залишилася традиційною. Ми підтримуємо тільки українську музику, тільки якісну музику. Усі виконавці, які в нас представлені, вони грають живцем. Цього року, крім трьох головних сцен, у нас будуть представлені ще біля 20 інтерактивних майданчиків. Також ми цього року розширились до фестивалю повітряних куль. Це буде грандіозне дійство. Зараз якраз готуємо режисуру самого шоу «Повітряних куль». Тому ми ростемо, розвиваємося і намагаємось нашим гостям надати якомога більше сервісів і послуг. Цей фестиваль «Повітряних куль» люди зможуть і політати на них, чи вони будуть тільки дивитися? Так, звичайно. Ми будемо пропонувати безкоштовно політати на кулях, але це у разі того, якщо буде погода. Тому що кулі дуже залежні від погоди. Ну, якщо безкоштовно, то там вже будуть, мабуть, величезні черги. Можливо, будуть. Ну, черги будуть завжди, але в нас не буде спроможності покатати усіх. Будемо намагатись виконати програму максимум. На сьогоднішній день у нас є підтверджено 15 куль. Буде погода, усі 15 куль будуть катати людей. Вони будуть, кулі не будуть літати, тому що вони ж залежні від вітру. Куля тільки піднімається і летить в сторону, куди дує вітер. Тому вони будуть прив'язані, але підняти людину там на 100 метрів для фотографування, для того, щоб взагалі відчути, як це політати на кулі, ми будемо пропонувати. Ну і у вас цього року значно масштабніший лейнап. Окрім, звісно, Швопли Відеплясова, у вас Бумбокс, Тенемака, Онука і ще купа гуртів. На кого, окрім хедлайнерів, ви б радили звернути увагу, окрім великих імен? Великих імен я би радив звернути увагу на інтерактивні майданчики, на ті майданчики, якими ми підкріплюємо головні сцени. Це, по-перше, це фестиваль повітряних куль, якого ще не було. Традиційні майданчики – це Ukrainian Fashion Week. А тобто ми говоримо зараз не про музичну сцену. Музична сцена одна, правильно? Ні, музична сцена – три. І окрім цього є... Окрім цього є інтерактивні майданчики. Музичні сцени – це класика. У нас кожного року відбуваються музичні сцени. Так, дійсно, лайнап у нас цього року дещо переформатований, але не можна сказати, що ці гурти вперше виступають на «Країні мрій». ТНМК вже були, «Онука» – новий гурт, цього року ми їх запрошуємо, «Орес Лютий» у нас був. З «Бумбоксом» давно вже намагались домовитись. Цього року вони підготують для нас українську програму, тому що в нас основна вимога до виступаючого, щоб це була українська програма. Українська із елементами етніки. Тому цього року вони згодилися, вони готують якраз зараз програму. І я думаю, варто прийти і подивитись на це. Я читав в одному з інтерв'ю, це була Лілія Млінаріч, представник «Коктебелю», вона казала про те, що за останній рік відвідуваність театрів, принаймні у Києві, зросла з 35% до 75% заповненості залів. Це говорить про те, що, незважаючи на ситуацію, людям, а може і саме через ситуацію, людям як ніколи потрібні якісь такі розваги, можна сказати. Чи відчули ви сплеск уваги до фестивалю минулого року, минулого літа? Так, минулого року ми відчули сплеск.
не згоден, що люди почали більш інтенсивніше ходити. Я вважаю, що контенту стало менше. Стало менше конкуренції. Тому люди в будь-якому разі відвідують заходи, тому що ну, людям війна не війна, але людям все рівно потрібно якось відволікатись від цього. Коли це ну, така напружена ситуація на протязі 2 років, люди в будь-якому випадку хочуть ну, десь розважитись, десь розвіятись. Тому відвідуваність значно зросла, і вона зросла за рахунок того, що дуже багато заходів не проводиться. І на сьогоднішній день виживають найсильніші, ризикують менше, тому всі заходи, майже всі заходи, які відбуваються, вони всі успішні. Окрім того, якщо я правильно розумію, ви займаєтесь фестивалем «Рок Січ». Так. Він буде цього року? Цього року ми плануємо, не можу зараз підтвердити, що він остаточно буде, але ми його плануємо на День Незалежності провести на Трухановому острові. Це дуже цікаво. Далі у нас Кирило Млінаріч, представник фестивалю «Джаз Коктебель». Я так розумію, що не можна пов'язати зміну майданчика з тим, що ви розширюєтесь. У вас з інших досить зрозумілих причин зміна майданчику. Як пройшов фестиваль минулого року? Ну, минулого року це було досить важко, з огляду на те, що якраз у нас був середина вересня, це тільки скінчилися всі активні бойові дії на Сході. І, ну, в принципі, люди, у нас велика кількість аудиторії зі східних міст, з Харкова, з Дніпра. Вони були в такому, не готові ще їхати за фестивалем в нове місце, тому що ну, їм не дуже зручно логістично з тих міст туди добиратися до Одеси, а з іншого боку, ну, просто була певна така стресова ситуація і не до подорожі, мабуть, їм було. Але ну, приїхав такий костяк київської аудиторії з центральної України, і люди, які, ну, зрозуміло, їхали не на хедлайнерів, тому що їх, ну, якихось зірок світових, там, як завжди ми привозимо, там не було. Були якісні західні музиканти, але вони ну, не надто відомі у нас. Да. Вони просто приїхали ті, хто довіряють нашому смаку, нашому формату. І власне, ті люди, які створюють ту саму атмосферу, за яку нас так люблять. Тим не менш, вам вдається виживати ось уже 13-й рік. Я не знаю, може, я ще забув, але я не знаю жодного українського фестивалю, який би виживав 13-й рік поспіль. Я не хочу називати це виживанням, розумієш? Ми якось будемо програмувати якось негативно. Ми живемо, ми не виживаємо, це життя. Воно різне, воно складається з різних досвідів, і навіть ті, якісь стресові ситуації, вони в будь-якому разі додають сил. Тому що це, ну, я не розглядаю це як бізнес. Да? Якщо б це був для мене бізнес, я б закрив його ще там 10 років тому. А це є культурне життя. Вона це ну, там, на декілька порядків вище знаходиться, ніж усе інше. Будь-які там негаразди комерційні чи суто життєві. Ну, ясно, що ви не виживаєте, а живете. І саме зараз навіть якийсь новий етап починається, оскільки я знаю, ну, що ви змінюєте формат, розширюєтесь до 16 днів. І ще, я знаю, у вас планується цікава дискусія журналістика із запрошеними гостями. Можна ще кілька слів про це? Ну, тобто, Creative Village, він, як я казав, розподіляється на декілька секцій. Там буде і громадська частина, певний там громадський там з приводу війни, миру в такому культурологічному плані форум, буде журналістська частина, буде художня частина, буде і музика, яка все це поєднує, як шампур, це з'єднує, тому що музика для мене це такий універсальний засіб та універсальна мова, якщо хочеш, які можуть поєднувати абсолютно різні спільноти, там і фізиків, і ліриків разом. Ну і далі у нас фестиваль «Республіка», який відбудеться у вересні. Марія, перед тим, як ми будемо говорити про фестиваль, насправді у тебе дуже цікава біографія, особливо останні кілька років. І я вважаю, що про це варто трошки поговорити, тому що ти майже магістр з юдаїки, так?
Але ти при цьому втекла в якийсь момент на фронт і встала аеророзвідником. Це страшне формулювання «втекла на фронт». Так ти, ну, можна ти кинула навчання. Гаразд, ти кинула навчання. Я не кинула навчання, я поєднувала це. Це просто такий журналістський мем. От їм була цікава така історія про там дівчину, яка обрізала косу і пішла на фронт. Втекла, кинула магістратуру. Ну, це не так. Я не кидала магістратуру. От, і я не тікала на фронт, я туди просто поїхала. От, а про цікаву біографію, ну, вона цікава в нашої країни вже останні 2 роки. Тому, ну, так. І скільки часу ти пробула на фронті? Я їжу туди час від часу, я не резюмувала скільки, але це моя робота. Ну, але при цьому фестиваль цього року відбудеться в повному обсязі, так? Так, фестиваль обов'язково відбудеться. Я, на жаль, менше вже дотична до фестивалю, тому що в минулому році я, наприклад, там поїхала, мене не було. І от, і коли я повернулася, Андрій, мій співорганізатор, ну, власне, він і засновник фестивалю, він запитав, скільки потрібно грошей на безпілотники, тому що я займаюся аеророзвідкою. От. Тому фестиваль, і фестиваль надав з тих грошей, які в нас там залишилися, то надав частину грошей на безпілотники, підтримав. Ну, в минулі роки, я знаю, це частина концепції фестивалю, він не тільки музикальний, але й мистецький. В тому плані, що гроші йдуть на фарби для художників, які потім розфарбовуються Кам'янець-Подільський, і тепер вже тролейбус у Хмельницькому я бачив теж. Цього року буде все ж благодійна складова більше спрямована на фронт, чи лишається ця художня теж? Фестиваль, знаєш, фестиваль дуже класний. Я його сама дуже люблю. Тим, що він соціально відповідальний. І соціальна складова в ньому основна. Тобто він починався дуже просто. Приїхав Андрій, він жив там більше 10 років в Іспанії. І сказав, давайте робити фестиваль, тому що, ну, місто треба змінювати, потрібно змінювати обличчя міста. От. І ми насправді, його друзі, ми не повірили в те, що це можливо. Але він почав це робити, ми підключилися, і ми зрозуміли, що це реально, це можливо, 10 тисяч людей щороку – це можливо. Художники зі всього світу, стріт-арт – це можливо. Там музиканти аналогічно зі всього світу – це все можливо. Тобто і почали робити. І в цьому році вже 5 років, як фестиваль відбувається. І підтримка художників цього року теж продовжиться? Звичайно. Ну, насправді музика у нас, я слухаю хлопців, в них музика більш, ну, щодо універсальності мови музики, я погоджуюсь цілком. От. Але в нас музика, вона більше як інструментарій. Тобто вона вона відбувається всі 3 дні фестивалю, там 3 сцени, нічна сцена, там все є, більше 30 гуртів щороку. Але ми кошти, які збираємо з музики, ми направляємо, власне, на розмальовування будинків, на стріт-арт. На те, щоб змінити, особливо індастріал. Тому що ми прийшли до цього так, що якщо дитина щодня ходить в школу через там ці страшні хрущовки, жуткі, і бачить все це сміття, то вона такою виростає. А якщо вона ходить і бачить красиві картини, то це змінюється в голові. І ми вже на даний момент розмалювали більше 40 будинків в місті. Це 5-9 поверхівки і так далі. Це створений по цьому цілий туристичний маршрут. Ну, місто саме по собі у нас дуже красиве, історичне. От. Плюс це дало туристичний маршрут. І зараз ми починаємо працювати з іншими містами. От, і Андрій їздить по містам Сходу, зокрема. І там це Краматорськ, там Кременчук, Старобільськ, там, ну, Запоріжжя і так далі, не тільки Сходу. По дуже різним його запрошують, і він розповідає, як це. Тому що люди дуже хочуть щось змінювати. І змінювати свої міста, але вони не знають, як. Вони бояться, вони не знають, як це робити. Тому республіка, вона поширюється. І вона така, вона задумувалася як такий кочовий фестиваль, який буде там з міста в місто приносити ці нові будинки, нові обличчя міст. От. Плюс лекторії. Постійно на фестивалі відбуваються лекторії різні. Там теми від, не знаю, від правозахисної діяльності до фемінізму, від фемінізму до там, що це може бути, до якоїсь історії музики і так далі. От я в цьому році як історик-юдаїст хочу провести там лекторів з юдаїки, які будуть розповідати там про якусь єврейську складову міста, наприклад.
Ну і при цьому музична складова, яка раніше була інструментарієм, вона цього року у вас теж дуже феєрична. Там, наскільки я пам'ятаю, бумбокс, Брута, Анука, Вагоноважати, Стоун Джізус і так далі. Я так розумію, що теж минулого року був сплеск популярності фестивалю? Звичайно. Ну він з кожним роком тільки росте. Це нам буде 5 років. Це буде така феєрія, буде дуже крутий фестиваль і в цьому році. І плюс ми робимо таку штуку. Ну, ми насправді єдині, хто представляє зараз Україну Google Art Project. От, і ми зараз, ну, тобто, як ми до цього прийшли? Ми прийшли до того, що потрібно розмальовувати дахи. От, і ми прийшли до цього тим чином, що Андрій йшов і зрозумів, що найбільша якби вартість – це оренда підйомників для художників. Тобто не фарби навіть, не те, що їх потрібно провести зі всього світу там. От, і ця оренда підйомників, він вирішив, що потрібно розмальовувати дахи. От, і це буде перший проєкт в світі, де можна буде з будь-якої точки світу у Гуглі подивитися, там оновляться карти, можна буде подивитися музей, ну такий арт-музей на дахах. Проєкт вже запущений, так? Так, да, вже розмальовано три дахи в місті. А окрім цього, у вас йде голосування за молоді гурти, які будуть виступати. Я так знаю, що вже було 13 турів. Скільки ще буде турів? В нас, ну, і як гурти, можна подати заявку? У нас гурти на фестиваль добираються там трьома способами. Перше, це якби хедлайнери, на які приїде 100% публіка. От. Ну, разом з тим, це має бути водночас і хороша музика. Тобто. От, по-друге, це відповідно гурти, які йдуть по голосуванню, тобто вибирає їх там публіка безпосередньо. І третє, це гурти, які подобаються нам самим, які можуть бути невідомими там і так далі, але ми знаємо, що це класна музика і їй потрібно допомагати. А наприклад, кого ти порадиш? Ну, наприклад, от зокрема, поступово зараз вже Vivienne Morts – це доволі відомий гурт. А коли ми вперше там вони приїжджали до нас в фестиваль, про них доволі мало хто знав. От, потім, ну, от вони були в нас на фестивалі часто, і взагалі, ну, зараз я бачу, я була востаннє на їхньому концерті тут нещодавно, і бачу, наскільки вони зараз війшли, ну, вони дуже талановиті просто, і вони мали стати раніше чи пізніше відомими, ми намагалися їм в цьому допомогти. Так, Даніла якраз була гостею в нашій студії нещодавно, і теж ми обговорювали їхній якийсь новий період у кар'єрі. Розкажи мені про акцію, яка була у 2012 році з тим, що ви обмінювали телевізори на квитки, і чому ви перестали це робити потім? Ну, хороша акція, ну, у нас зараз там час від часу. Ми потім, по-моєму, ще на килими обмінювали. Можна було обмінювати там. Ну, з телевізорами ясно, тому що люди позбавляються від зомбоящиків і якось приходять у культуру. А з килимами? Ну, це ж класика там. Килими, які на стінах теж. Це телевізор і ковер, да. А що ви потім робили з цими телевізорами? Ой, я не пам'ятаю, ну, напевно, якось, ну. Не було якогось ритуального вогнища? Ну, ні, в нас не, ну, якби все-таки не там, не Третій Рейх там, щоб спалювати чи книги, чи телевізори, але щось робили, я не пам'ятаю. Ну, там, ну, ми насправді навіть в цьому плані і соціально відповідальні, тому ми там не намагаємося, постійно йдуть екоакції всілякі, ми не викидаємо там просто на смітник щось, ми намагаємося якось постійно там здавати в переробку такі речі і так далі. От, наприклад, наш тролейбус – це теж популяризація транспорту. Для цього ми це робимо. От. І плюс до того ж, дійсно, соціальна відповідальність ще в зв'язку, в контексті того, що в нас зараз відбувається в країні, це те, що в цьому році, я хочу, щоб це прозвучало в ефірі, безкоштовний вхід для учасників АТО, для їхніх сімей, для волонтерів, які займаються якби і ними вже стільки часу. Тобто, ну, для нас квитки – це не фетиш. У нас насправді ціль на фестивалі завжди, хоч у нас, я ж кажу, там тисячі людей приїжджають зі всього світу, але ми всі гроші направляємо на те, що ми вважаємо соціально значущим. От, і відповідно, нам важливо вийти в нуль, не сильно в мінус. От, тому квитки для нас не фетиш, ми спокійно їх роздаємо. В минулому році роздавали, і в цьому році будемо ще більше роздавати для тих, хто
для тих, кому потрібна ця музика, потрібне це мистецтво, і потрібно перезагрузитися і за цих два роки. Як сім'ї людей, які в АТО, як вони можуть отримати ці квитки? Це потрібно попередньо десь реєструватися? Чи ні, ні, просто звернутись до нас і все. Ну, тобто я от в цьому році, поза як я дуже багатьох знаю і з багатьма працюю, я в цьому році буду там робити такий кліч і там в Фейсбуці. І просто там робити акцію про те, щоб роздавати ці квитки тим людям перевіреним. Ну, ми волонтерсько-воєнна тусовка, ми один одного всі знаємо насправді, тому що це доволі вузьке коло людей. І ми знаємо там от своїх перевірених людей, яким можна це довірити. Ну, а щодо екологічної складової, я так розумію, що ваші фестивалі також мають якусь екологічну складову і спеціальну програму цьому присвячено. Принаймні, я от знаю, що є окремі еко-волонтери на Коктебелі. Так, у нас кожного року вже така традиція, там близько 100 осіб акредитовуються в еко-волонтерську програму. Вони більше часу, ніж сам фестиваль, вони заздалегідь приїздять, там все готують майданчик, потім проходять ці майстер-класи і освіту. Ну, ми співпрацюємо з там в цій всій програмі із американськими там, державними певні інституції, із корпоративними не спонсорами, а це такий charitable. Це, ну, бренди з якимись грантовими програмами. Да, ну, в них є так звані charitable branch, да, тобто окремі структури, які займаються благодійністю. Ми теж завжди проводимо суботники, зелені толоки перед своїми заходами. На території фестивалю? На території фестивалю, плюс ми займаємось озелененням цієї території. Ми зараз якраз вирішуємо, де саме нам використати цей ресурс, який нам надали. Також кожного року після проведення заходу ми займаємось відновленням того, що ми там затоптали, можливо, десь щось там поламали, якісь деревце. Кожного року і в минулому році в Феофані ми це зробили. Ми відновили зелене покриття траву, ми відновили декілька десятків дерев. Ми намагаємось залишати після себе чисту, зелену, квітучу територію. Гурт Atomic Сімао – фіналісти українського відбору на фестиваль Сігіт у Будапешті. У них шалене майбутнє, тому що Atomic Сімао – це просто космос. Зараз ви самі це побачите і почуєте. У нас у гостях гурт Atomic Сімао.
У мене от днями виникло питання, що потрібно робити, щоб втілити власний фестиваль. І я для себе викремив якихось таких 6 стадій, як підготувати власний фестиваль. Потрібно вигадати проєкт якийсь, потрібно знайти команду, я так розумію, потрібно створити або долучитись до якоїсь громадської організації, оскільки від імені громадської організації легше це все робити. І потім іде державна підтримка можлива, бренди можливі. І там інформаційна підтримка, якісь там медіа і так далі. Чи вірно я це все розклав по поличках, і на якій із цих стадій виникає найбільше проблем в Україні? Я думаю, що для цього потрібно передусім достатня ступінь божевілля, щоб на це відважитись. Я розповідала, що Андрій, коли приїхав і сказав нам, що давайте робити отак з нуля фестиваль, ніхто не повірив. Думаю, хлопці підтвердять, що потрібно достатня ступінь божевілля і сміливості. Так, божевілля, можна сказати, що це божевілля. З іншого боку, в нашому такому дуже грошово-раціональному світі це можна назвати божевіллям. А з іншого тої точки зору, це культура, вона завжди робиться з позиції не комерційної. У вас є якась первинною, є якась інша інтенція. Вам цікаво, вас цікавить музика, наприклад, і у вас є цей passion, да, до цієї справи. І вам, якщо у вас є гроші там так чи інакше, чи у вас там якісь друзі в державній адміністрації, які там готові там закривати очі. Хоча в нас ніколи не було державного фінансування, ми як-то просто харам, мабуть, це якісь такі гроші, які руйнують карму, не знаю, як на мене. Це суб'єктивно. Тобто з ними працювати, там всі ці там крупи, там всі ці відкати там треба. Я не знаю, як зараз. Зараз просто не виділяються гроші, а до того просто без відкатів неможливо було, здається. Хоча ось, до речі, ми тут спілкувалися з приводу Камінця, коли Маша виходила, що ще десь в 10-му році, здається, що USAID нас збирав там фестивальщиків українських у Севастополі тоді і привозив там якихось людей з адміністрації Камінця, і що вони нам в приклад всім ставили, там іншим там цим мерам там і заммерам, що ось є Кам'янець, який так свідомо відноситься до своєї там подіявого туризму і там виділяє якихось асоціація готельєрів якась, яка там через суспільну організацію, щось ратуша там називається, і вони якось це фінансування все ж таки, може, невеличке, але якесь таке базові такі потреби якісь фестивальних подієвих менеджерів там перекривається. На мою точку зору, це така більш кошерна річ, якщо ми про ЮДА, яку вже завели мову, то це не державне фінансування, це яка певна спільнота, яка усвідомлює свій економічний такий прагматичний інтерес, ті ж там готельєри, наприклад, які там здатні трохи там на крок вперед просто це прораховувати, що сьогодні я там два рази просто проспонсорую цей фестиваль 2 роки, а потім він мені вже дасть загрузку на мого готелю не на 50%, а на там 90% в якісь дати. Да? На жаль, просто в нас вже ми багато спілкуємося з цими місцевими спільнотами і просто жах такий. І в Одесі десь те саме ми зараз зустрічаємося, що важкувато з такою довгостроковою ментальністю підприємництва. Це таке радше культурно-економічна така річ. І вони тебе сприймають, як я казав, ти до них приходиш там, це букінг робити цих номерів їх там за пару місяців ще. А вони кажуть, в нас зараз ціни такі, але ж у нас же там фестиваль. Так то ми їх там. От ваші ціни. Це ж в нас таке, а так це в нас фестиваль, чи це в вас фестиваль? і все. І на цьому, і це, звичайно. Багатьох людей обламує, так, дуже багатьох, і тому потрібна якась інша мотивація, яка не дуже економічна, скажімо так. Чи в тебе є змога там знаходити ці гроші там, в спонсорів, там, в якихось там громадських організацій, там, грантові програми. Так, це зліплюєш, там, якісь квитки продаєш, і дай Бог, вийдеш в нуль там. І плюс є такий момент, що наш міністр культури нині
так би мовити, діючий, зробив досить гостру заяву щодо того, що він буде фінансувати тільки культурні проекти, пов'язані з АТО, які діють у зоні АТО. Чи справді зараз йде криза державної підтримки музичних фестивалів? На мою думку, такої підтримки взагалі ніколи не існувало, скільки ми не проводимо заходи. На сьогодні, і на вчора, і на минулий рік, і 10 років тому, найбільша проблема була це не підтримка, а держава, не заважайте нам, будь ласка, робити культурні заходи. Тому що усі тільки у когось є гарна ідея, зразу прибігають 18 чиновників, піднімають ціни, в них зразу прайси змінюються, все змінюється. Підтримка в плані, для нас важлива підтримка з боку держави в плані, от вам зелене світло, робіть, а ми вам у всьому допоможемо. На сьогодні ви сказали про В'ячеслава Анатолійовича Кириленка. Він зіграв важливу роль в плані зміни нашого майданчику. Саме він зміг надати нам ті умови, на яких фестиваль зміг переїхати до Пирогова. Тому сказати, що він так критично підтримує тільки проекти, які знаходять, ну, які мають підтримку АТО, ну, я б так не сказав. Це малось на увазі, гроші не даєш іншим. А кошти, я так розумію, що ніколи. Ну, кошти, я от не можу зрозуміти саму структуру, кошти виділяються на якісь невеликі проекти. До речі, ну, інколи це і великі кошти, які не мають ні резонансу, ні розголосу, ні взагалі ефекту. Можливо, якщо б змінити підхід до саме виділення цих коштів, там, якісь хоча і тендери проводяться, але вони проводяться на такому як масштабі. Як вони проводяться, мабуть. Для нас, як для найбільших фестивалів в Україні, нам не зрозуміло, яким чином можна заручитись підтримкою держави. Вона була? Ну, от щойно колега сказав, як звати теперішнього міністра, тепер я знаю, як його звати. От, щодо підтримки, можу сказати, що ну, нам дуже важливо, щоб нам не заважали. От, це дуже важливо. А заважають? Ну, в нас немає якби, комунікації на рівні там, фестиваль Республіка і там, найвищий ешелон влади. Да? Муніципальна якась місцева. А в нас, да, в нас є діалог з владою місцевою. Тобто в нас відбувається як? У нас фактично всі кошти, які є на фестивалі, вони залучаються з трьох джерел. Перше – це квитки, друге – це те, що називається гранти. Та? Тобто, і третє – це те, що називається соціально відповідальний бізнес. Зрозуміло, що міська влада не може допомогти грошима з тих чи інших причин. Проте останніми роками ми спостерігаємо процес їхнього якби, відчуття фестивалю як свого. Коли людина відчуває щось як своє, ну, наприклад, якщо вона відчуває під'їзд як світ, вона припиняє там в ньому смітити. Так само, коли влада почала відчувати, міська влада, що фестиваль їхній, от, що він дає ну, для міста дуже багато, там, і змінює обличчя міста, і репрезентує його інакше, то влада почала допомагати в плані того, що вони почали радитись, от, вони почали цікавитися, що ми думаємо про культурні заходи там, на наступний рік, так, там, що краще зробити, чого краще не робити, там, ну, там такі речі. Ми вчора бачили з Андрієм, жартували, що він каже, ну от міський голова там радиться і навіть вітає з ним народження. Я кажу, мене теж. Ну це теж підтримка свого роду. Ну звичайно, тобто і він там, і навіть дізнавшись, що я працюю в АТО, теж там дзвонив, цікавився, писав в Фейсбуці. І що важливо, дійсно, наша влада почала міська реальна комунікація бути в Фейсбуці. Коли ми пишемо, от є такий проект, там потрібно на нього там по кілька тисяч гривень, щоб там зробити, наприклад, таку зебру, ну, значить, 3D. Знаєте, такі цікаві в світі 3D зебри, ну, які видно малюєш. Та. І, значить, і буквально за лічені години там замісник мера тут же в Фейсбуці написав, чим можна допомогти там. Потім підключився бізнес, там дав там ті гроші, які були потрібні на фарбу, і все. Коли ми розповідаємо про це в інших містах, то в них просто ну це когнітивний дисонанс. Типу, як ви спілкуєтеся, влада в Фейсбуці там відписує вам, цікавиться. Це класно, це вже новий рівень. Останнім часом з'являються все нові і нові фестивалі в Україні, особливо фестивалі української спрямованості, оскільки і гуртів більше, і
запити людей теж більшуються в цьому сенсі. І в інтерв'ю президента власне Джаз Коктебелю Лілії Млінаріч була цікава фраза про те, що якщо молоді організатори хочуть там чомусь навчитися, як робити фестиваль, вони можуть записуватися у волонтери на Джаз Коктебель і отримати цікавий досвід. І це якраз цікавий момент в контексті волонтерського буму, який останнім часом спостерігається. І цікаво, як кожен з ваших фестивалів працює з волонтерами, оскільки ну, після цієї фрази ясно, що волонтерство на фестивалях – це не тільки прибирання сміття, а це дуже багато різних напрямків. Тому як Україна мріє з волонтерством? Що роблять волонтери і скільки їх? Волонтери в нас відіграють дуже важливу роль. Так як ну, команда організаторів фестивалю незначна, ми залучаємо людей, які живуть також цією ідеєю. Вони, волонтери в нас не тільки прибирають, волонтери в нас і відповідають за колективи окремі, вони є менеджерами цих колективів, вони слідкують за режисурою на сцені виконання лайнапу. Під час виконання лайнапу. Вони ну, ведуть активну підтримку взагалі всіх структурних, ну, організаційних моментів, які в нас відбуваються на фестивалі. Ми можемо сказати, що на 3 роки назад до нас прийшла людина, яка починала з режисер сцени. Вона потім стала одним з співорганізаторів, нам допомагала в організації фестивалю. На сьогоднішній день вона є організатором своїх власних заходів, концертів. Тому ріст в цьому середовищі для людей, які цікавляться організаційними моментами, він значний, він ефективний, він відіграє важливу роль для їхнього становлення. Волонтера буде шанс навіть покерувати Андрієм Хлевнюком і Олегом. Ні, покерувати, на жаль, ні. Ну, як режисер сцени, як режисер людина, сцени спостерігає так. За сценарієм. Режисер сцени так, ну, керувати артистами це складно, але виконувати всі, слідкувати за виконанням усіх домовленостей, звичайно, так. Як із цим у вас? В нас з цим дуже добре. Тому наші волонтери отримують досвід культурного менеджменту, причому на всіх етапах. Коли ми бачимо, що людина хоче, готова, їй це цікаво, ми даємо їй можливість робити те, що їй цікаво далі. То ми бачимо, якщо є рівень відповідальності, і людина там відповідально поставилася до якоїсь мінімальної задачі, значить ми даємо їй більші задачі. До моменту того, коли людина може стати співорганізатором фестивалю там, в подальшому. Ми дуже відповідально ставимося до талановитих волонтерів, до талановитих, відповідальних, реально розумних, хороших людей не так вже й багато. І ми дуже цінуємо людський ресурс. Тому ми даємо можливість досвіду, даємо можливість рости. Я ще хотіла сказати щодо державної підтримки. Тобто я там в плані, коли мене запитують, яка є проблема аеророзвідки в Україні, я кажу, що це відсутність аеророзвідки як такої. А от з культурою навпаки. Тобто є культура і є люди, які вміють це робити. Насправді все, що їм потрібно, це не заважати і намагатися вийти державі з ними на діалог. Я пам'ятаю, там Олеся Островська, вона намагалась це робити. Не знаю, як там зараз. І дуже є важливий момент, який зараз ми всі відчуємо, це момент того, що ті території, які зараз там звільнені, так? От, і я сподіваюся, будуть подальшому далі звільнятись, вони дуже потребують оцих культурних десантів туди. І для того, щоб це відбувалося, потрібно, щоб держава дала зелене світло на це. Тобто не потрібно там дуже якоїсь сильної, великої там дотації грошової, але потрібне офіційне запрошення до цього процесу і можливість дати це робити. Ну, тобто, наприклад, зараз сидять тут представники 3 там, найбільших відомих в Україні і фестивалів, які себе заявили вже багато років поспіль. І якщо держава там, в обличчі, не знаю, міністра культури чи ще когось скаже, друзі, а ви можете там оце поширювати туди далі, на схід? Да? Це було б дуже добре, тому що ті люди, вони там знаходяться в такому стані доволі такому, ну, незрозумілому для себе. Вони не розуміють, що їм далі робити.
І їх потрібно інкорпорувати, їх потрібно залучати в ці процеси. Зокрема, і культура – це насправді найкращий. От як музика – універсальна мова, так само культура – це найкраща можливість цих людей, власне, зробити своїми. І сказати їм, що тут добре, і показати їм, наскільки це може бути добре, нормально, прогресивно, а не так депресивно, як в них було до цього часу. Тому що насправді багато з них не зрозуміли різниці. Просто різниця змінилася, щоб там перестали стріляти настільки близько. Да? Ну, от тут був ДНР, а зараз тут там вже тепер це територія України, блокпост трошки далі. Але нічого не змінилося. Але разом з тим потрібно якби показувати, що у нас є, і що ми можемо передати там, і чим можемо поділитися. Ну, не в форматі, от буде так, будете слухати тільки цю музику. А просто показати, що ми робимо так, хочете, можна так. Ну, якщо вам хочете щось іншого, давайте розмовляти. У кожного ж є вибір, прийти на фестиваль чи на концерт, чи не прийти. Тому, а підтримка з боку артистів і з боку організаторів заходів є всіляка і повномасштабна. Кожен, ну, на сьогоднішній день, я думаю, кожен із топових артистів, і там, з артистів другого ешелону вже був на сході. І організувати і приїхати всім разом, я думаю, це не проблема. Головне, щоб була підтримка в плані якихось основних речей. Це перевезення, це поселення, це безпека. Тому що ми там їздили на схід і попали під обстріл. Ну, теж не кожен артист згодиться на те, щоб так ризикувати сильно. Хоча це теж потрібно, тому що без цього ми не зможемо продукувати там українську культуру. Таким чином ми прийшли до, як на мене, трошки несподіваного, але дуже важливого висновку про те, що, напевно, наступає якась нова ера для всіх фестивалів, коли потрібно думати дуже про схід і взаємодіяти з звільненими територіями. Я так розумію, що всі з цим згодні. І після вашого ефіру нам подзвонить міністр. Всім трьом. І на цьому я дякую вам, що прийшли. І я дуже сподіваюся, що після цього ефіру буде працювати і фестиваль «Республіка», і фестиваль «Країна мрій». Коли накопичується багато невимовлених слів та емоцій, Настя зникає. Ховається подалі від людей і пише пісні. Минулого року вона випустила дебютний альбом, а місяць тому зібрала гурт. З нами сьогодні Настя зникає. Твій розпач по
Здавалося б ніяк.
тебе кию штунку, мій голос у твоєму скафандрі не звучатиме лунко, але я не зможу, я не схочу залишатися за лаштунками. А пам'ятаєш, ми колись були контрапунктом, а пам'ятаєш, ми колись були контрапунктом. Не проходило моє проміння, час біжить із собою, взявши дві нотні лінії, і мовчить докірливо годинник настінний, і мовчить докірливо годинник настінний. Звучатиме лунко, але я не зможу, я не схочу залишатися за лаштунками. А пам'ятаєш, ми колись були контрапунктом. А пам'ятаєш, ми колись були контрапунктом. А пам'ятаєш, ми колись були контрапунктом.